Це семиповерхівка на вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому. Огорожі тут немає, вхід до недобудови відкритий. Біля входу об'ява – гуляти на будівництві небезпечно. Карен Арутюнян працює поруч з недобудовою. Каже, коли дівчина впала, був на роботі. Я чув і пішов туди. Лежить вже. Поліція швидка стояла. Молода, їй 14 років, кинулась звідти. Там і батьки були. Наче сама кинулась. Там нікого не було на горі. Нікого не було на верху. Вважаю, цю недобудову потрібно знести. Не перший випадок. Смертей дуже багато. Я цей будинок назвав будинок смерті. Я кожного дня тут, зранку до вечора, я тут буваю. Малолітні там всюди. І в 2-3 години ночі там лазять. Ось що розповіли мешканці сусідніх з недобудовою будинків, з якими поспілкувалась наша знімальна група. Я тут мешкаю вже понад 7 років. Я вже не можу на нього дивитися. Кожен день я бачу ці дірочки і чутно, як люди звідти падають. Ми повинні піклуватися про наших дітей. Може краще його щось зробити з ним, або добудувати, або знести. В 10 часов це утро. 10 годин зранку виходить, пішла погуляти і загинула. Я вважаю, що потрібно будинок або добудувати, або знести просто, бо інакше не виходить. Діти все одно там будуть. Кожного дня в мене видно з вікон туди. Там кожного дня діти. Постійно пригаю з балкона на балкон. З 7-го поверху на 1-й спускається по наружній частині будинку. Я хвилююсь за свою дитину і за дітей навколо, тому що може впасти камінь зверху, кирпич. Вони ж розбирають його. Там дуже багато наркоманів. В прошлому році дівчина впала, в цьому році, початку року, вже розбилась дитина. Начальник сектору ювенальної превенції поліції області Сергій Вовкогон каже, розслідування у цій справі триватиме місяць. 21.02.2021 року близько 11.00 годин надійшло повідомлення про те, що неповнолітня отримала тілесні ушкодження і загинула на місці внаслідок падіння з висоти 7-го поверху. 14-літня дівчина. Дані матеріали внесені до єдиного обліку досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубства. Всі обставини на даний момент з'ясовують слідчі. Шкільна психологиня Ліна Ланчуковська каже, батьки та вчителі не повинні залишати без уваги раптові зміни в поведінці дітей. Ми бачимо просто зміни якісь настрої, тривожність. Я приходжу тоді в клас, проводжу діагностику вже конкретно на з'ясування рівня суїцидальності. І тоді виокремлю конкретно ту дитину, яка мене цікавить. І дивлюся, чи є невисокі показники, чи ні, немає. Після цього, коли консультації, можу запросити батьків, яким надам рекомендації, як себе поводити. І проводити корекційну роботу з приводу зменшення тривоги. Можливо, треба підвищити самооцінку їй. Або буває так, щоб треба просто розібратися в цій проблемі. І в дитини це бажання. Зазвичай суїцидальність, вона носить більш такий демонстративний характер. Заклик почути дитину. Якщо дитина почута, то й сама і проблема зникає. Секретар робочої групи з недобудов Кропивницького Антон Кирилов пояснює, хто мав огородити цю недобудову та закрити вхід туди. Зараз власника як такого нема, але є люди, які повкладали свої пайові, це ж житлово-будівельний кооператив, повкладали свої кошти, і певна частка у певного громадянина є в цих квартирах. Але земельна ділянка не оформлена. Вони почали займатися оформленням цієї земельної ділянки. Там на цю земельну ділянку виданий кадастровий номер, але власника немає. Власник як і не міська рада, не територіальна громада міста, так і не ЖБК «Політ». Огородити було дано завдання голову. У ЖБК «Політ» неодноразово викликали на засідання робочої групи. Їх було близько 6 за рік. На одне засідання з'явився представник Бабіч Віктор Михайлович, якщо я не помиляюсь. Він запевнив, що недобудова буде огороджена. Будівництво цієї недобудови призупинилось 25 років тому. ЖБК «Політ» був створений тільки на умовах державної підтримки. Тоді, коли 30% власників житлово-будівельного кооперативу зробили свої внески, держава тоді не внесла, вибачте за слово, кинула на призволяще це питання. Цей час ні земельної ділянки, ні сантиметри, ні нерухомості у вигляді недобудови у власності ЖБК «Політ» немає. Ми не мали встановити цей паркан. Чому? Тому що в нас поки що немає жодних на те підстав, правових підстав.
Юрист Юрій Деркаченко пояснює, хто несе відповідальність за недобудову. Земельна ділянка в комунальній власності, тобто вона не сформована і не передана цьому кооперативу для цільового використання, саме для будівництва багатоповерхового будинку. Але відповідальність несе саме ЖБК, керівництво ЖБК. Чому? Тому що це колегіальний орган, місцева влада не має ніякого відношення до даної земельної ділянки, ні до будинку. Лише в комунальній власності це земельна ділянка. Але ситуація патова, тому що відповідальність як такової юридичної не несуть колегіальні органи, тобто саме ЖБК, члени цього кооперативу. А місцева влада вплинути теж на них ніяким чином не може. Додає, місцева влада має дати дозвіл або пропозицію на викуп будівельних матеріалів недобудови, а члени кооперативу мають дати згоду на це. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.